Так, сікає мед із соняшника, відро меду із сім'ї. І ще одна рамка осталась в ящику, не відкладена. Тобто я взяв з неї вже 40 кілограм, і це буде. У відро влазить 16, і там ще, ну, коротше, десь 20 кілограм нового. Тобто на круг вже дала 60 кілограм. А я верхній корпус взяв, і ще залишилося внизу кілограмів 15. Такий результат. Бджоли носили мед на відстані. Ой, до 5 кілометрів і більше. Найближчий взято був 3,5 кілометри соняха. Так. Медогонка в мене 4-грамочна, поворотні плечики. Рамки викачені. Сміття зберемо, звісно, воно наверх спливе, буде чисте.